Привіт. Привіт. Це TikTok? Так, я знімаю випадкових людей. А, я бачила з Дантесом. Хочу запропонувати тобі портрети. Давай. Да, можеш в сторону прямо сміятися, да? Ні, ну можна. Подобається? Ладно, дівчина наче. Да, красиво. Розкажи про себе. Я Наталка. Я дуже багато часу робила і зараз ще роблю техноогляди та техноновини. Ми з чоловіком починаємо музичну кар'єру. Буквально ми вже прям один крок вже зробили, майже увійшли в цей музичний світ. А ти співачкою ходиш таку? Да, типу да. Радий був з тобою познайомитися, щиро радий. А як тебе звати? Влад. О, дуже приємно. Не знаю чому, але ти просто класна. Дякую.